Олег Боже, наші Буковина! Олег Боже, зовсім! Неймовірна публіка. Такого ми не очікували, це правда. Особливо, коли забрали кордони і люди, дівчата, хлопці, молоді підійшли до сцени, почався просто секс. Справжній секс. Це офігенний фестиваль. Ми його не забудемо. Ну, справа в тому, що проведення етнофестивалів – це дуже благородна штука. І, як на мене, Україна зараз така переживає такий ренесанс етнокультури. Ви знаєте, скоро буде «Країна мрій», «Трипільське коло» і багато інших фестивалів, які в своїй основі мають етнічну культуру, етнічну музику. Очевидно, що кому не нам долучатися до таких класних форумів, ну, це ясно. Цього літа ми будемо майже на всіх українських фестивалях, починаючи від «Країни мрій», закінчуючи «Best City», «Пристанок Вудсток», «Під камінь». Для мене важливо, що відбувся резонанс між козаками і людьми. І це найдорожче в світі. А ось це словами не пояснюється. Якщо я почну пробувати наводити паралелі або якісь від'ємності, я буду некоректний і, мабуть, буду суб'єктивний. Буковинці, я повторю, особливо, ну, нація така, півнація, тому що це, можливо, найспівочіший народ в Україні. Я знаю добре Буковину, я тут вчився, працював, товаришую з багатьма буковинцями. І повірте мені, ця спільнота людей от варта реально навіть дослідження, тому що скільки у вас є інструментальних кавалків, скільки є у вас пісень забутих і нікому не відомих, мабуть, ніде, ні в якому регіоні України такого немає. Це правда. Буковинці, залишайтеся такими, як ви є. Хоч це банально сказано, але це правда. Ви неймовірні, це факт. I'm gonna go to the side.